Доброе утро! Спасибо, что этим утром, после долгих майских праздников, вы с нами. Я думаю, что вы наполнены планами, энергией и силами для новых свершений. С вами Анна Тишкус, Александр Перков и вся команда Первого делового. Спасибо, что этим утром вы с нами. Погодьтеся, що розпочинати робочий тиждень після довгих травневих свят, ну, дійсно важкувато. Проте з ароматом запашної кави, ну і, звичайно, з першим діловим це буде зробити набагато простіше та цікавіше. Тому дивіться, що ми для вас підготували. Дивіться сьогодні у діловому ранку. У столиці майбутньої Олімпіади представили автівку ігор у Ріо-де-Жанейро. Виконана у модному нині форм-факторі кросовер, вона має чималі шанси стати черговим лідером сегменту, що вже неодноразово виходило в цього автовиробника. Про яку саме машину йдеться, дивіться за кілька хвилин в наших автоновинах. Дизайн нині чимало значить у просуванні на ринку компаній з різноманітних сегментів. І сьогоднішній гість у нашій студії, провідний дизайнер з компанії Fomin & Partners Вероніка Островська, розповість про основні необхідні кроки та й помилки у створенні корпоративного стилю. Новоспечені електронні майданчики збагачують тих, кому немає ще й 30. Саме про таких людей ми склали наш сьогоднішній рейтинг дня. Хто саме потрапив до вісімки найуспішніших керівників у галузі електронної комерції, дізнавайтесь вже зовсім скоро. А продовжить тему e-commerce Олександр Тен. Від нього ми дізнаємось таємниці розвитку електронного бізнесу в Україні. Тут, виявляється, є чимало тонкощів. Неспокійно нині в банківському секторі України та й світу. І це ще тільки початок. Приміром, аналітики прогнозують зростання онлайн-шахрайства у 2,5 рази. А ще які події, пов'язані з великими грошима, сталися за останній тиждень, дивіться незабаром у банківському огляді. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обійниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Сьогодні в Германії відмічається День книги. И абсолютно не случайно. Именно 10 мая, ну, ты знаешь, это, кстати, только 33-го года было такое произошло событие, которое, на самом деле, нам показывает истинное лицо фашизма, потому что в этот день в Германии сжигалось огромное количество книг, ну, я так понимаю, инакомыслящих, и, наверное, под крики «Один фюрер, одна страна». Я не знаю, что они кричали, но, по крайней мере, это весьма памятное событие не только для Германии, но, я думаю, что для всего мира. Так, действительно, эти події были дуже яскраво так розгорнуті та показані у фільмі «Воровка книг». Я раджу тобі подивитися. А ось також цього дня, у 1978 році, щодо кінострічок, в Одесі розпочалися зйомки відомого, епохального фільму, я так можу сказати, «Місто зустрічі змінити нельзя». Ну да, платінова класика. Так. А у 1503 році відомий всім нам Колумб відкрив Кайманові острови. В своїй, опять же, видимо, попытки все-таки дойти Індію. Ну, він, бідний, шукав, і дякуючи цьому для всього людства зробив такі географічні відкриття. Рубрика «Хронограф» далі. 10 травня 1811 рік. Англія. Вперше в країні запровадили паперові гроші. До цього банкноти із целюлози запроваджували в обіг найближчі сусіди Англії, зокрема Франція, де цей досвід виявився невдалим. До 1821 року в Україні діяли нерозмінні на золото банкноти. 1925-го розмін банкнот на золото відновили, а 1931-го у зв'язку зі світовою економічною кризою Велика Британія була змушена відмовитися від розміну банкнот на золото. Із того часу в країні діє система нерозмінних кредитних грошей. 1869 рік. Сполучені Штати Америки завершили будівництво першої у Північній Америці трансконтинентальної залізниці. Вона коштувала інвесторам мільйонів доларів. На кожну милю витрачали по 16 тисяч доларів. Ця сума подвоювалася та потроювалася із ускладненням рельєфу.
1871 рік підписали Франкфуртський мир, чим завершили франко-німецьку війну 1870-71 років. Переможена Франція мала віддати Німеччині свої провінції Ельзас та Лотарингію, а також виплатити репарації у розмірі 5 мільярдів франків. 1993 рік. Киргизстан. Запровадили нову національну валюту сом. Влітку того ж року випустили перші банкноти номіналом 1, 5 та 20 сомів, а також розмінну монету 1, 10 та 50 тиїнів. Нині киргизький сом представлений 10 номіналами банкнот, найбільший з яких – 5 тисяч сомів. Киргизстан став першою країною СНД після Росії, що прийняла національну валюту. Спочатку один сом відповідав 25 центам США, нині 44 соми дорівнюють 1 американському долару. 1995 рік. Таджикистан. Запровадили національну валюту – таджицький рубль. Спочатку його мали використовувати як грошовий купон, однак важкий економічний стан держави змусив нову банкноту стати самостійною нацвалютою. Серед колишніх республік СРСР Таджикистан останнім запровадив власну грошову одиницю. Навіть невизнана держава Придністров'я зробила це раніше. 2000 року таджикський рубль замінили новою національною валютою – сомоні. Один сомоні обмінювали на 1000 таджицьких рублів. Діловий ранок на першому діловому. Наразі для вашої уваги астрологічний прогноз для першої зодіакальної четвірки. Це Овен, Тілець, Близнюк і Рак. Овни, свята вам пішли на користь. Зараз ви сповнені сил та наснаги, аби досягти тієї мети, до якої прямуєте вже досить довгий час. У вас, Тельці, сьогоднішній день буде сповнений пригод, які підуть лише на користь вам. Будьте готові до неочікуваних ділових зустрічей. Близнюки, ви надто поквапили з рішенням, яке нещодавно оприлюднили у професійній сфері. Від вас чекали витримки та зваженості, а натомість ви продемонстрували імпульсивність. Для вас, раки, цей день приготував справжні випробування на міцність нервів. Вас намагатимуться вивести із рівноваги. І ваше основне завдання – вистояти. У професійній сфері ви маєте недоброзичливих колег, які в очікуванні вашої поразки. Розчаруйте їх, адже ви – цінний працівник. Какая температура будет? Возможно, вам понадобятся даже солнечные очки, потому что солнечный день, а быть может, где-то с утра пойдет дождь. Прямо сейчас прогноз погоды в Украине. Саш, далі така інформація, що до кінця червня поточного року шведський медійний холдинг MTG планує завершити продаж своєї частки всім нам добре відомої російській медіакомпанії STS Media і виплатити дивіденди акціонерам. Ти знаєш, Анечка, будемо сподіватися, що буде з чого виплачувати, тому що на 1 апреля цей актив оцінювався в 125 мільйонів доларів. Но важно сказати, легко посчитати, що в прошлом году цей актив составляв 198 мільйонів доларів. Разницю ты уже понимаешь. Так вот, захотят ли его купить владельцы, собственно, Алишер Усманов и Иван Таврин, владеющий 70% акций компании, это еще большой вопрос. Что они сделали? Абсолютно верно. Далее обзор прессы. –
Огляд преси на першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Щорічно з нашої країни виводиться приблизно 10% ВВП. Власть денег спільно з клубом реформ «Економічна альтернатива» визначили 5 ключових проблем, які штовхають бізнес в офшори, і запропонували свій рецепт їх вирішення. Більше про це та про те, як збільшити ВВП країни відразу на 10%, дізнавайтесь на сторінках видання. На реформу вітчизняної системи охорони здоров'я цього року Мінохорони запланувало витратити 35% усього закладеного на медицину бюджету. Однак через недостатнє фінансування цієї галузі грошей може банально не вистачити. Чи допоможуть приватні клініки реформуванню охорони здоров'я, з'ясовувала ділова столиця. Актуальна інформація з цієї теми на сторінках ділового щотижневика. Сьогодні кінобізнес є однією з найбільш прибуткових індустрій у світі. Від виробництва кіно поповнюються не тільки гаманці приватних продюсерів, але й державні бюджети. Відбувається це за рахунок функціонування цілком зрозумілої та прозорої системи стимулів для кіновиробників. Юридична практика розказує про те, як діють такі системи в різних країнах Європи. Читайте про це на сторінках юридичної газети. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся з нами. Ань, скажи, пожалуйста, наскільки ти упізнана в корпоративному стилі, у фірменному стилі? Ну, ти знаєш, я дивлячись на наш корпоративний стиль, так як ми з тобою зустрічаємо ранок, у нас такі червоні, класні, да, у нас свої дивани, канапки, так, у нас є картини абстрактні, у нас чудовий екран, мені подобається. І все ж таки, я, знаєш, я дивлюся на це, як людина, мені здається, на підсвідомому рівні. Ты знаешь, нам нужны детали. Вот что и каким образом формируются эти красные диваны, нужны ли они, и для этого нам, конечно же, понадобится профессионал для того, чтобы задавать эти вопросы. И у нас такой есть. Прямо сейчас в нашей студии очень интересная гостья, профессионал от рекламы Вероника Островская. Собственно, профессионал в дизайне, в рекламном, промышленном дизайне, который ответит на наши вопросы относительно дизайна, продающего и, собственно, все детали. В общем, смотрите. Вероніка Островська – провідний дизайнер «Фомін і партнери». Закінчила Київський національний економічний університет за спеціальністю маркетинг. Працює у компанії «Фомін та партнери» з моменту її створення. За цей час агентство стало лідером на ринку інтернет-маркетингу України, запропонувавши клієнтам повний цикл від створення до просування корпоративного стилю компанії в Україні і за кордоном. Вероніка, доброе утро. Здравствуйте. Спасибо, что сегодня нашли время к нам заглянуть для интересного разговора. Собственно, вопрос, скажите, как вы начинаете свое утро? Есть ли у вас какой-то особый свой ритуал? Угу. Главное проснуться, в принципе. То есть, да, во-первых, главное проснуться с будильником, не проспать. Иду на работу, пью кофе, работаю. И вот так начинается мое утро. То есть вы так быстро влетаете в рабочий день? Сразу, да. Вот попила кофе, проснулась и все. В другом порядке проснулась, попила кофе. Второй кадр, открывается дверь, и вы входите и в работу. Сразу в офис, да. Как в фильмах. Ну, окей, собственно, как в фильмах по поводу знаменитого дизайна, когда в той или иной компании долго думали, производили хороший товар, но люди не брали, а потом красиво придумали упаковку и надпись. А потом з'явилася Вероніка, наприклад, після свого ранку. Да, и все, и предложила идеальный дизайн, и, соответственно, товар стал популярным, а может быть даже иконой бренда. Вот как увеличить доход компании с помощью дизайна? Такой вопрос философский, но вопрос от бизнеса, скажем, малого. Как вы ответили бы? Все зависит от психологии человека, и все крутится вокруг этого. Если, допустим, давайте представим ситуацию, у вас есть интернет-магазин, в котором представлены товары точно такие же, как у вашего конкурента. И такая же цена, такое же предложение, полностью все одинаковое, с одним отличием, что у вас современный дизайн, у вас красивый логотип, у вас интересный сайт, красивые цвета, то есть у человека есть выбор, что выбрать. Он выберет, скорее всего, ваш сайт, потому что у вас красивый дизайн. И от этого все отталкивается. То есть человек заходит на сайт и делает выбор, он превращается в вашего постоянного клиента и вашу аудиторию, если у вас красивый дизайн. То есть красота на самом деле, Вероника, влияет настолько, что люди рассудочно в данном случае отодвигают, что там, быть может, я знаю, что-то я покупал, там дешевле.
То есть... У большинства людей визуальный тип восприятия. То есть они воспринимают все через картинку, через то, что мы видим. И психологи уже давно доказали, что посредством света, цвета, цветов, оттенков, теней, всего чего угодно, человек составляет у себя в голове представление о товаре. То есть как он выглядит, какой он на ощупь, какого он качества. И этого всего можно добиться и улучшить расположение клиента через... цветопередачу. Через дизайн. За допомогою дизайну взагалі. Да. Так. Ну, ось вас запрошують до компанії і просять вас розробити фірмовий стиль компанії. Ну так, слово, одна із востребованих услуг. Так. З чого це розпочинається і які елементи найголовніші в цьому? Прежде всего, нужно понять заказчика и его клиентов, чего они хотят, потому что вы разрабатываете фирменный стиль не для всех, а только для тех, кто потенциальный. Ну, с чего начинается ваша размова, ваши питания до замовника? Чем он занимается, чего бы он хотел? Возможно, у него есть примеры конкурентов, которые ему нравятся, что он хотел иметь бы в конце, как результат. Подбираются изначально цвета. В дизайне считается наилучшим вариантом. Это два цвета, которые между собой гармонируют. Цвета также подбираются, отталкиваясь от психологии. Например, красный, он призывает к действию, он побуждает вас купить. Зеленый, он более спокойный. Черный, он агрессивный, белый, нейтральный. То есть... А залежит сфера деятельности? Конечно. Если это ресторан, да. Например, красный, можливо, не бажано. Ну, красный тоже, так? Возможно, более желтый можно. Желтые оттенки, теплые, оранжевые. Аптека, например, там может быть зеленого цвета. Это идеальность, да, так? Да, конечно. Сколько пунктов, Вероника, вот этих учетов для вас, когда вы беседуете с клиентом? То есть сфера деятельности, какой клиент, где он находится, откуда они там по происхождению, предположим, компании из Норвегии, там будут превалировать синие цвета. То есть вот сколько для вас пунктов в среднем, которые вы вот в брифе с клиентом вы используете? В зависимости от заказчика, то есть насколько мы понимаем человека, то есть если понимание меньше, то и вопросов больше, соответственно. Это зависит также от возраста целевой аудитории. То есть, где, что они посещают, что они любят, какие у них вкусы. У каждого, каждой возрастной категории свой вкус. И от этого тоже стоит отталкиваться при создании фирменного стиля, чтобы попасть в точку. Ну, а если замовник говорит, ось я побачив, и я хочу такий рожевий, там, с доповненням зеленого, але ви розумієте, що це, вибачте, мовітон, не можна такого робити. Или ви вже, будете, собственно, не актуальна палітра. Але ж це замовник, це ж фірмовий стиль, він є індивідуальним. Ви будете робити те, що він хоче, або ви все ж таки... упевнити його у тому, що зараз це не можна робити, це не у тренді, або взагалі не підходить для вашої фірми. У нас були похожі ситуації, от недавно. Ми советуємо. Прежде всего, ми советуємо, тому що ми не хочемо бути просто исполнителями. Виконавцями, так. Да. Ми хочемо, щоб чоловік в конечному итоге отримав не просто красиву картинку, тобто дизайн, як итог, це не просто красива картинка, це повищення продаж, це повищення лояльності клієнта к вашому продукту і компанії, повищення узнаваємості. І якщо це буде некрасиво, то люди це запомнять, але запомнять з плохої стороны. Как бы черный пиар тоже пиар, но он не всегда актуален. Сколько вы предлагаете вариантов на и вообще есть ли алгоритмы в том, как вы их предлагаете? Предположим, к вам обратился какой-нибудь завод по производству там каких-нибудь там подшипников, да, хотели бы сделать настоящий фирменный стиль с выходом на европейские рынки. Какова процедура? Как вы объясните человеку, который там полусоветского склада ума, что такое логотип, он понимает, но вот как вы будете предоставлять результаты и как он будет их утверждать? В принципе, чаще всего это три варианта. Разрабатывается три варианта разного логотипа, абсолютно разного. И заказчик выбирает тот, который ему больше всего нравится, и он, если он хочет, в этот вариант можно уже вносить правки. Не понравилось три варианта? Не, ну, такого у нас не было, серьезно? Слава богу, да. Окей. Я то есть что-то из трех вариантов человек выбирает, да? Ну, мы перед этим общаемся, то есть не просто приходит заказчик и говорит, хочу логотип, сделай. Я говорю, хорошо, и он уходит. Нет, мы с ним общаемся, я спрашиваю, чего он хочет. То есть нам всегда клиенты показывают варианты, какие ему нравятся. Ну, то есть, в принципе, сейчас придумать велосипед невозможно. Все, что уже было, уже придумали, есть какие-то определенные стили, определенные концепции. И так как я уже увидела, допустим, что нравится заказчику, я могу от этого отталкиваться и сделать три варианта, которые ему подойдут. Ви як експерт, ви як професіонал, можете порадити, що через певний термін, через який термін треба змінити цей логотип?
логотипы не создаются под влиянием каких-то таких тенденций новых дизайна, которые сегодня это модно, завтра нет. Логотип создается с учетом того, что он должен вам прослужить хотя бы там, ну, лет 15. Но если даже проследить какие-то бренды известные, тоже, та же Cola и Pepsi, они меняли свой логотип, но меняли постепенно. То есть для того, чтобы не потерять свою аудиторию и чтобы аудитория не перестала узнавать вас, как потребителя. А треба змінювати взагалі? Почему бы и нет? То есть, если, допустим, вы вышли на рынок 15 лет назад, когда дизайна как такового не было, вам и конкуренции. Конкуренции тоже не было. То есть вам не нужно было, по сути, ничего делать для того, чтобы занять этот рынок полностью. И вам создали логотип, но сейчас вы понимаете по прошествии времени, что он, ну, вообще никакой. И тем не менее, выходят на рынок новые компании, которые сейчас сразу создают себе красивый логотип, красивый дизайн. И вас сразу вытесняют с рынка. Поэтому я считаю, что тобто нужно... за необхідності. Так, да. Немає такого. 5 років пройшло? Нет, треба... конечно. Вы должны смотреть на то, как люди на вас реагируют. Что, по вашему мнению, сейчас, там условно назовите три основных аспекта, которые больше всего сейчас вам приходится как пропагандисту, как консультанту, рекламисту, как дизайнеру профессиональному объяснять клиентам, что это неправильно. Прежде всего, вот пока ехали к вам сегодня, обратили внимание на бигборд, который рекламирует комплекс, жилой комплекс какой-то новый, да. И там нарисована коробочка для кольца. Да. И в ней нарисованы внутри ключи от этой квартиры, и первое это ассоциации, правильно, которые должны... Ну, первая ассоциация – это какая-то предложение, это ювелирный магазин. И мы долго не могли понять, что на самом деле это реклама жилого комплекса, квартиры какой-то определенной. Поэтому это первая ошибка, что да, это смотрится красиво, это смотрится богато, дорого. Но человек, который проходит, проезжает на машине мимо этого борда, у него нету первой ассоциации с тем, что «О, мне нужно купить квартиру здесь». Он думает про кольцо, возможно. И у него не будет времени рассматривать и вникать. Второе – это… То есть заведомо ложные какие-то концепты, которые заложены, да, в дизайне? Да, то есть это может смотреться красиво, это может смотреться очень современно, цельная картинка тоже красивая, но она несет не те ассоциации, которые подразумевает вообще ваша компания. Второе – это когда много людей, наверное, работает над одним дизайном. У каждого свой стиль. Это так же, как вы можете узнать там Ван Гога по каким-то определенным мазкам и понять, что это Ван Гог. И также у человека, у дизайнера. У него каждый свой стиль, и если над одним проектом, над одним логотипом будет работать три человека, то он в итоге не будет смотреться цельно и красиво. Так, это второй. Третий? Третий – неправильный подбор цветов. Вероника, вопрос относительно авторского права, да, и возможных последствий. Вот как покупатели фирменного стиля, в частности, логотипа, как основного знака, который чаще всего, да, вот и вмещает в себя все ценности бренда, поэтому вот и сотни миллионов долларов он потому и стоит, собственно, вот это обгрызанное яблоко стоит сотни миллионов долларов. Как проверить логотип на схожесть или, возможно, потенциальные риски и иски от оригинала этого обладателя логотипа? Сейчас, на самом деле, это очень актуальный вопрос, потому что, опять же, таки нового ничего не придумаешь, и многие дизайнеры берут уже готовые вещи. Вы можете загрузить в Гугле элементарно, вот в Гугле есть такая функция «Поиск по картинкам». Да, вы открываете эту вкладку, загружаете туда логотип, желательно без текста, просто само лого, саму картинку, и смотрите в выдаче Гугла, что он вам показывает. Он вам по-любому покажет какие-то похожие элементы, похожие картинки, но главное, чтобы не было идентично тому, что загрузили вы. Огромное спасибо, что вы сегодня зашли к нам, заглянули, потому что мы поговорили, ну, по крайней мере, образно, но так или иначе, те или иные ситуации всплывали в голове о том, как люди обращаются к дизайнерам, и иногда даже, на самом деле, создаются легенды, которые люди с гордостью носят на футболках, наносят на, в виде трафарета на машину и так далее. Поэтому вам творческих успехов. Спасибо большое. Вам. Спасибо. В моей любимой стране мечты, собственно, до которой я рано или поздно, я уверяю тебя, я доберусь, в Австралии, оказывается, стали печатать прямо на мусорных баках дорожные знаки. Ну, такая форма и внимания, и, тем не менее, форма экономии. Ты знаешь, это наступный крок после розклинювання саме на сміттєвих баках фото дітей, які перебігають дорогу. Ну, спочатку знаки. Точніше, спочатку фото дітей, а потім вже фото знаків. І таким чином будуть знижувати швидкість і бути уважнішими все ж таки. Далі про новини з автосвіту.
Nissan офіційно презентував новий кросовер Kicks, який стане автомобілем літньої олімпіади в Бразилії. Його концептуальний варіант дебютував на бразильському автосалоні в Сан-Паулу восени 2014-го. Як це завжди буває в таких випадках, готовий до виробництва Kicks виявився помітно простішим за перше джерело. Автівка отримала традиційні дверні ручки та дзеркала, а також звичайні колісні диски. Простіше стали бампери та світлотехніка. Втім, збереглась фірмова решітка радіатора, V-Motion, м'язисті колісні арки, а також ефект ширяючого даху, який, до речі, пофарбований в оранжевий. Не виключено, що колір можна буде обирати при замовленні. В основу нового Kicks лягла платформа V, на якій базуються Micra та Note, а за своїми розмірами кросовер трохи перевищив модель Juke. Габаритна довжина Kicks становить 4295 мм, величина колісної бази при цьому 2610, ширина 1760, а висота 1590 мм. А в якості силового агрегату для новинки поки запропонований безальтернативний 1,6-літровий бензиновий двигун потужністю 114 кінських сил. Поєднуватиметься він із 5-ступеневою механічною коробкою передач або з варіатором, але привід може бути тільки переднім. Динамічні характеристики не уточнюються. У салоні встановлена традиційна приладова панель, спортивне кермо, 7-дюймовий екран для інформаційно-розважальної системи та системи кулового огляду Around View Monitor. Виробництво налагодили в Мексиці, а пізніше його розпочнуть випускати і на заводі в Бразилії, де продажі стартують вже в серпні 2016-го. Керівництво автовиробника повідомило, що спочатку вони розраховують доставити кросовер на авторинок Латинської Америки. Проте пізніше їхня новинка з'явиться ще у 80 країнах світу. Не так давно Kicks вже проїхався дорогами Ріо-де-Жанейро, зупиняючись в людних місцях, провівши таким чином піар свого нового продукту. Передбачувана ціна кросовера буде нижчою, ніж прайс Juke, який оцінюється нині від 20 тисяч доларів. Марка Міні представила відкриту версію своєї головної запальнички John Cooper Works Cabrio. Друга модель JCW нового покоління поєднує оптимізовані для кільцевих перегонів двигун та ходову частину з новими дизайнерськими рішеннями, оснащенням та вдосконаленими якостями нового Міні Cabrio. Нова модель з витратою пального в змішаному циклі у 6,5 літрів пропонує ексклюзивну можливість насолоджуватися екстремальним задоволенням від водіння. Найпотужніший двигун в лінійці британської марки, що видає 231 кінську силу, має впевнений набір потужності та емоційний звук, тональність якого, до речі, можна змінювати натисненням кнопки в салоні. Ось робота електроприводу текстильного тенту ледь чутна. Він відкривається та закривається одним натисканням кнопки всього за 18 секунд. Джерелом потужності, яка дозволяє отримати справжні гоночні відчуття навіть при поїздках під відкритим небом, є дволітровий чотириціліндровий силовий агрегат на базі новітнього покоління двигунів з технологією Twin Power Turbo. Його максимальна потужність на 20 коней вища, ніж у попередника. Модель нового кабріолета з логотипом John Cooper Works також потужніша за новий Cooper S Cabrio на 39 кінських сил. Новий двигун має максимальний обертальний момент у 320 ньютон-метрів і розганяє Cabrio з серійною 6-ступеневою МКПП до 100 км на годину за 6,6 секунди, що на 0,3 секунди менше, ніж у попередника. У поєднанні з новим поколінням опціональної 6-східцевої спортивної АКПП Steptronic на це йде лише 6,5 секунд. Вже понад рік 1 гривня 20 копійок з кожного літра пального, яке водії купують на заправках, тече до бюджетів найближчих населених пунктів. 5-процентний акциз ввели, щоб міста і села не чекали дотацій, а ремонтували комунальні дороги місцевими коштами.
Ты знаешь, в 2015 году вот при, собственно, такой системе собралось порядка 10 миллиардов гривен. Можешь себе представить этот объем денег? Ну, в общем-то, теоретически джекпот в этой глобальной нефтебензолотереи могли выиграть, собственно, городские, сельские или местные какие-то либо советы и какие-то громады. Но по факту мы улучшение состояния дорог мы не видим. Что происходит в данном случае? Куда уходят эти деньги? Остается вечным антикоррупционным вопросом. Что же происходит на рынке топлива, мы узнаем прямо сейчас. На кінець робочого тижня вартість палива на автозаправних станціях дещо стабілізувалася. Преміальний бензин з октановим числом 95 станом на 29 квітня у середньозважених показниках коштує 22 гривні 23 копійки. Найвищі середньозважені ціни серед материкових регіонів на нього пропонували на Черкащині та Луганщині. З мережевих АЗС найдорожчі 95 плюс пропонували знову ж таки на Shell 24 гривні 49 копійок, а також Сокар, ВОК та ОКО за ціною 23 гривні 99 копійок. Найнижчі ціни на найпопулярніший бензин зафіксовані у Чернігівській області та на Дніпропетровщині. Стабільно низька ціна тримається і на тимчасово окупованому півострові Крим. Серед найпоширеніших заправок найдешевшим преміальний 95 був на Укрпетроль за ціною 20 гривень 15 копійок, а також на Укрнафті по 20 гривень 70 копійок за літр. Станом на п'ятницю літр дизельного пального обійдеться водіям у середньому у 18 гривень 30 копійок. Найбільшу ціну за нього просять на Луганщині та у Донецькій області. У мережах автозаправних станцій найдорожче солярка коштує на Shell, ВОК, ОКО та Сокар за сталою ціною 19 гривень 99 копійок. Найдешевші середньозважені ціни на важке пальне у п'ятий день тижня у Сумській та Полтавській областях, а також Автономній Республіці Крим. Серед найпоширеніших АЗС найдешевший дизель коштував на Укрпетроль 16 гривень 75 копійок та на 1 копійку дорожче на БРСМ «Нафта». Газ для автомобілістів станом на кінець робочого тижня в середньозважених показниках коштує по Україні 8 гривень 31 копійку за літр. Найдорожча середньозважена вартість серед материкових регіонів зафіксована на Луганщині, Донеччині та у Криму. Серед заправних станцій найбільше просять на ВОК – 8 гривень 72 копійки. Найдешевшими ж цінами на скраплений газ відзначились у Вінницькій та Житомирській областях. З мережевих АГЗС найдешевше продавали на Укрнафті по 8 гривень 4 копійки. Дивіться далі у діловому ранку. Новоспечені електронні майданчики збагачують тих, кому немає ще й 30. Саме про таких людей ми склали наш сьогоднішній рейтинг дня. Хто саме потрапив до вісімки найуспішніших керівників у галузі електронної комерції, дізнавайтесь вже зовсім скоро. А продовжить тему e-commerce Олександр Тен. Від нього ми дізнаємось таємниці розвитку електронного бізнесу в Україні. Тут, виявляється, є чимало тонкощів. Неспокійно нині в банківському секторі України та й світу. І це ще тільки початок. Приміром, аналітики прогнозують зростання онлайн-шахрайства у 2,5 рази. А ще які події, пов'язані з великими грошима, сталися за останній тиждень, дивіться незабаром у банківському огляді. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обійниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Єдине вірне мірило вашого успіху – це те, що ви робите у порівнянні з вашим справжнім потенціалом. Загальні продажі моїх програм з особистого розвитку перевищили 3 мільярди доларів і стали ключем до успіху для мільйонів людей у понад 80 країнах. Пол Мейер – засновник корпорації Family Motivation International. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. Наразі для вас астрологічний прогноз для другої четвірки зодіакального поясу. Це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Леви, досить витрачати час на пошуки неймовірних ідей. Насправді ви вже давно маєте ідею, яка змінить не лише ваше життя, але й життя сотень та навіть тисяч людей. Головне – знайти сили для реалізації запланованого. А сьогоднішній день усіляко сприятиме вашим сміливим починанням.
Діви, ви надто добрі до тих людей, які насправді готують для вас пастку. Уважно придивіться до власного оточення, особливо це стосується професійної сфери. Щоправда, є і приємна новина. На вас чекає довгоочікуване підвищення. Сьогоднішній день для вас Терези готує приємні сюрпризи. Саме сьогодні відбудеться зустріч, на яку ви так довго чекали. Результат майбутньої розмови – стрімкий розвиток вашої власної справи. Скорпіони, ви зараз відчуваєте нестачу сил, які б допомогли вийти на новий рівень у професійній сфері. Не засмучуйтесь, це тимчасове відчуття. Сьогоднішній день приділіть плануванню та спілкуванню з однодумцями, які дадуть вам корисні поради. Ань, представь, американская компания TechRex сделали удивительную штуку. Они для, собственно, абсолютного эксперимента, как всякие ученые, где пошли на безумный шаг. Они взяли желейные конфеты и обклеили вместо, собственно, чехла iPhone 6s, для примера. Понимаешь, ты помнишь сцену, да? И с 30 метров бросили этот iPhone. Дело в том, что с ним было абсолютно все в порядке. Он был рабочий, никакие детали не были повреждены, не разбился корпус. То есть можна сказати, що з'їдобний чехол вполне возможен. Можна сказати, що вже годі витрачати кошти на ці дуже коштовні аксесуари. Можна просто побігти до найближчого магазину за желейками. Ну а хлопці з TechRex, вони вже були смартфони електрошокером. Вони виварювали його в Кока-Кола, а він все ж таки вижив. Тому треба робити висновки. Ну я не раджу повторювати самостійно це вдома. Тому що ви не учений, во-первых. Можливо. Але все ж таки, якщо у вас є можливість, можна придбати будь-який продукт і робити все, що завгодно зі своїм смартфоном або айфоном. Далі у нас обзор ринку гаджетів. Чи подобається вам фотографувати? Чи хотіли колись лишити собі на пам'ять якийсь пейзаж? Певно, що так. Тож спеціально для вас нью-йоркська дизайнерська студія розробила пристрій Panopal, що дозволяє знімати фото із 360-градусним кутом огляду. Це обертова підставка із кріпленням для смартфона, котра має дистанційне керування. Для чіткого знімка досить встановити смартфон у необхідний режим і відійти подалі, щоб не зіпсувати кадр. Питання лише у тому, чи готові ви заплатите за такі знімки $35. Трохи про екологію та чистоту довкілля мовою девайсів. Хто ж, як не кропіткі японці, могли про це подбати? Зокрема, дослідники із технологічного університету префектури Аїті розробили роботів Sociable Trash Box. Вони самостійно пересуваються у пошуках сміття, а коли виявляють його, то намагаються привернути увагу перехожих, котрі зможуть це сміття прибрати. Творці розраховують не тільки забезпечити таким чином чистоту у місцях скупчення людей, а й підвищити їхню порядність. Ось така екоакція від японців. Останнім часом виробники мобільної електроніки звернули увагу на новий напрямок у галузі електронних гаджетів – смарт-годинники. І хоча вони поступаються за функціональністю смартфону або планшетному ПК, їхня популярність стрімко зростає. Приклад нових технологій – смарт-годинник Kreos, що розробляються новим стартапом за фінансової підтримки Indiegogo. Ця новинка за допомогою бездротового каналу Bluetooth зможе управляти смартфоном, що в цей час лежить у вас у кишені. А вбудовані у Kreos мікрофони динамік дозволяють приймати виклики. Крім того, ви можете керувати деякими функціями телефону за допомогою голосових команд. Наприклад, перемикати треки під час програвання музики, приймати виклик абонента або запускати програми. У крамницях так званих ДНР та ЛНР не приймають українські монети. Тому люди вирішили скуповувати їх в дешевшому номіналі і потім дрібні гроші вони вивозять на територію, яка контролюється Україною, і там вони їх витрачають. Танечка, ти знаєш, це взагалі длинна історія про ці квазі-республіки, але ситуація в тому, що чоловічий, житейський вопрос жителів України надкуда на окупованих територіях через два роки на самом деле противостояния серйозної, настоящей войны. Откуда там собралась такая огромная сумма, собственно, этих монет? Это удивительно. Соответственно, кто-то где-то что-то не доглядел или не доглядывает осмысленно. Но это большой вопрос. Я думаю, что очень надеюсь, что все-таки с этим тоже разберутся. Ну, я впевнена в цьому. Ну, а далі, за нашим часом вже огляд валют.
Національний банк України протягом квітня придбав на валютному ринку 676 мільйонів доларів для поповнення міжнародних резервів. Російський рубль закрився змішано, проте в цілому зростання цін на нафту підтримує цю валюту. Євро продовжує оновлювати максимуми на тлі падіння долара після публікації статистики Сполучених Штатів Америки. Ціни на нафту ростуть на фоні ослаблення долара. Золото продовжує зміцнювати свої позиції на тлі зниження курсу долара. Аня, украинцы в своих покупках не ограничивают себя только украинскими интернет-магазинами. Понятное дело, что у нас есть возможности абсолютно делать покупки где угодно и, конечно же, получить свой товар. Ну, а ты робишь покупки? Да, ну, мои достижения, ты знаешь, я делал покупки на американских рынках, на была одна доставка из Сингапура, самый, конечно, распространенный в моем окружении это покупка на китайских интернет-магазинах. Ну, ти знаєш, можливо, навіть твоє ім'я я зможу потім побачити у Forbes, тому що Forbes склав рейтинг тих, кому ще не виповнилося 30 років, а тобі ще не виповнилося, але вони вже зазнали шаленого успіху саме в електронній комерції у 2015 році. Ну що ще цікавенького вони створили, давайте подивимося саме зараз. Новоспечені електронні майданчики збагачують тим, кому немає ще й 30. До такого висновку дійшли у Forbes, коли склали рейтинг успішних керівників цієї галузі. Наймолодшому топ-менеджеру виявилось лише 20 років. Хто саме потрапив до вісімки найуспішніших керівників у електронній комерції, дізнаєтесь просто зараз. Восьму сходинку посіла 27-річна Тайлор Хейні, колишня велосипедистка. Після завершення кар'єри поїхала до Нью-Йорку та вступила до відомої школи з дизайну Parsons School. Особливо прискіпливо дівчина вивчала технологічні властивості спортивних тканин. Увагу Forbes вона привернула тим, що у 2015 році створила компанію із спортивного одягу Outdoor Voices і просунула її як стартап, залучивши понад 8 мільйонів доларів. Історія Джоша Бруно почалась традиційно. Він не міг знайти людину, яка б склала компанію його 93-річному дідусю. Так і з'явився сервіс Home Team, співробітники якого готові провести час з людьми, які потребують їхньої допомоги. Основною перевагою Бруно називає можливість підібрати доглядальника за уподобаннями. Якщо ваш дідусь любить мистецтво, йому порекомендують того, хто у ньому розбирається. Також співробітникам видають iPad, через який можна оперативно зв'язати з рідними. В цьому році цей сервіс підняв 36 мільйонів доларів на розвиток. На шостій сходинці Меган Грассел. Вона наймолодший член рейтингу. У цьому році їй виповнилось 20 років. Вона створила Yellowberry – компанію з виробництва нижньої білизни для дівчат до 17 років. Це сталося після того, як її 13-річна сестра не змогла придбати спідня, витративши купу часу на шопінг. Yellowberry в Америці називають анти-Вікторією Сікрет за естетику. Але показники продажів для цієї вікової групи наближаються у Штатах до відомого янгольського бренду, який лише від кожного каталогу отримує 400 мільйонів доларів щорічного прибутку. Гаїтянка Крістін Сауфранд опанувала п'яту сходинку, попіклувавшись про дрібний бізнес. Її мобільна мережа Вендеді профінансована премією, яку дівчина отримала 2015 році від фонду Біла та Мелінди Гейтс. Крістін створила платформу, яка об'єднала дрібних торговців та виробників. Власники торгових наметів та крамничок у всьому світі можуть розшукати товар та розповісти про нього існуючим і потенційним покупцям за допомогою СМС і хмарних технологій. На четвертому місці Енні Уоллес. У 2013 році Енні з двома партнерами захопилася здоровим харчуванням та вирішила випустити марку соків без додавання цукру, продаючи його виключно онлайн. У перший рік компанія Suja Juice заробила 18 мільйонів доларів, а у 2014-му виручка підскочила до 50 мільйонів. Сьогодні бренд оцінюється вже в 300 мільйонів доларів. Половину компанії Lowless продала Coca-Cola і Goldman Sachs за 150 мільйонів доларів.
Третю сходинку посів 29-річний Сатиш Канвар. Його рідне місто Торонто у 2006 році надихнуло на розробку програмного забезпечення для спрощеної онлайн-сплати покупок в інтернеті. Компанія Shopfire з'явилася у 2015 році і наразі оцінюється майже в 2 мільярди доларів. Зараз в компанії працює 500 чоловік в 4 офісах, хоча ще зовсім недавно вся робота йшла зі звичайної кав'ярні, де 5 чоловік розробляли програмне забезпечення. Кендіс Мітчелл отримала срібло за використання науки та техніки для усунення прогалин у ніші догляду за афроамериканським типом волосся. Кендіс акумулювала вже понад 2 мільярди доларів. Створивши мобільний додаток «Консьєрж», стилісти таким чином отримали можливість контролювати стан волосся, консультувати клієнтів і розширювати їх коло шляхом обміну фотографіями та порадами один з одним. Чемпіоном рейтингу став 22-річний Рітеш Агарвал. Oyo Rooms – це спеціальна платформа для власників невеликих готелів. Співробітники навчають персонал, допомагають провести ремонт та підвищити якість сервісу, після чого включають готель в свій каталог під своїм брендом. Потім з кожного постояльця сервіс бере собі відсоток. Зараз у мережі 2200 готелів. У 2015 році денна виручка мережі склала 3,5 мільйони доларів. Ідея Агарвала у 2013 році так вразила Пітера Тіля, що той запросив юнака пройти навчання, а після посприяв отриманню інвестицій. У серпні 100 мільйонів доларів у проект вклав японський SoftBank. Анечка, сегодня в электронной коммерции, в числе вот тех редких единичных секторов украинского бизнеса, которые, несмотря на кризис, мощно, бурно развиваются, ищут новые подходы в привлечении клиента, в каком-то смысле даже упрощении формы покупки. Mm-hmm. Телефоны, гаджеты, мы вам перезвоним, а вы помните о том, что вы должны были сделать эту покупку, что вам не понравилось. То есть идет мощный, бурный рост сервисов. И, собственно, в Украине это, слава богу, очень здорово развивается. Кто-то еще вчера безоговорочно доверял магазинам, люди, да, вот архаичные, ретроградские в своих... Нет, я пойду посмотрю в магазин. Уже сейчас готовы вызвать курьера, посмотреть товар, если они не согласны с покупкой, они могли уже отказаться. Ты знаешь, одночасно с тем, как развиваются эти интернет-магазины, эти продажи, покупки, одночасно, параллельно також развиваются разные стереотипные думки, чи можно это делать, хибні думки, так бы мовити. И аби все ж таки подолати эти установки, стереотипні думки щодо онлайн-ретейлу, ми запросили спеціаліста, фахівця, професіонала, який нам розповість, чи можна все ж таки довіряти. Олександр Тен далі в нас в гостях. Олександр Тен – генеральний директор. Закінчив Київський державний лінгвістичний університет і Черкаський інститут бізнесу. 2000-2004 рік працював у корпорації МТІ. 2005 року перейшов на роботу до Philips Electronics. 2006 року отримав запрошення до Samsung Electronics. З 2007 року очолив IPC Group – один із сегментів компанії інтернет-платформа Skid.ua. Саш, доброе утро. Спасибо большое, что сегодня нашли время к нам заглянуть. Доброе утро. Спасибо, что пригласили меня в студию. Вот простой человеческий вопрос юзера, потребителя, покупателя в комфортной среде на интернет-сайте, на том или ином интернет-магазине. Как распознать афериста? Распознать, на самом деле, с одной стороны легко, с другой стороны очень тяжело. Давайте сначала о легкой части, бросающейся в глаза. Надо обращать внимание на контакты магазина, если нет, например, живого адреса. Указаны, например, только телефоны или же там номер скайпа. То есть наличие какой-то явной географии, где находится этот магазин. Пусть даже это какая-нибудь невероятная промзона, шестой подвал слева на въезде от шлагбаума, то есть все равно это показатель в плюс, правильно? Да, если продавец указывает свой адрес, особенно если он указывает конкретную карту, иногда показывает фотографии своего магазина. Відгуки, можливо, це буде таким аргументом, що можна довіряти? Да, есть множество уже... довольно известных торговых площадок, таких как Hotline, Price.ua, где клиенты могут прочитать большое количество отзывов о магазинах и увидеть как позитивные, так и негативные отзывы. Если негативных отзывов больше, если они превалируют, соответственно, такому магазину лучше не доверять. Це ми розглянули легку сторону, так? Але ж бувають шахраї такі сложними схемами, так?
Покупателю стоит придерживаться очень простого правила. Никогда не надо делать предоплату. Соответственно, все современные украинские магазины, они позволяют покупателю заплатить за товар при получении его. Как с курьером, так да. Через системы доставки. Да. Наложенным платежом через службы доставки. Соответственно, товар можно проверить, осмотреть, даже включить. И только после этого отдать деньги. Ще одна сторона медалі, так би мовити. В інтернеті не завжди можна побачити товар вживу. І часто продають бракований товар або взагалі підробки. Чому в разі, коли ми отримуємо цей товар з підробкою, клієнт має бігти, аби все ж таки довести, що це підробка, що це бракований товар, так би мовити, він повинен брати цю справку, що цей брак ще був при виготовленні на заводі. Чому ця справа стосується клієнта? Чому за це не повинен відповідати безпосередньо там представник інтернет-магазину? Тут теж є дві сторони. З однієї сторони, покупатель має бути внимательним при получении товара, желательно, чтобы он его проверил. Или же от курьера, или же на службе доставки он может его включить, просмотреть, работают ли индикаторы, работает ли экран, например, телевизора или там, телефона. Вторая как бы, часть медали – это то, что когда уже товар оплачен и находится у клиента, когда оформлена гарантия, есть там, платежный чек, после этого он обнаруживает какой-то заводской брак. Первая реакция, конечно, что обманули, кинули. Подставили. Да. И первая реакция – это негатив в сторону интернет-магазина. Соответственно, первое, что делает клиент, это набирает магазин и начинает ругаться. Да. Магазин может принять данный товар только при наличии заключения от сервисного центра о заводском браке. Соответственно, клиенту, который вчера купил этот товар, надо брать этот брак и ехать в сервисный центр за этим заключением. Соответственно, начинаются конфликтные ситуации, особенно если товар тяжелый, такой как холодильник. У любого вендора есть процент от браковки, это может быть там, порядка 1%. И, соответственно, этот процент в любом случае попадает на рынок. Есть такой допуск у любого производителя. Соответственно, магазин имеет право поменять товар только при наличии такого акта от сервисного центра. Вот этот момент конфликтный, но часто магазины идут навстречу клиенту и берут это разбирательство на себя, меняя товар или предоставляя клиенту возврат денег. Но магазин имеет право этого не делать. Это такой моральный аспект. Некоторые интернет-магазины отказываются от права, которое, собственно, есть право потребителя, возврата в течение 14 рабочих дней. В течение 14 дней можно вернуть товар, который был не использован, который в целостной упаковке. Зачастую клиенты в течение 14 дней могут его эксплуатировать и потом требовать возврат. Но у каждого товара, телевизора, смартфона, есть внутренний счетчик использованных часов, и в любом сервисном центре подтверждается данное, там, данное время использования. Соответственно, магазин имеет право не принимать данный товар. Поэтому только при наличии целостного вида вот, и без эксплуатации данного Але товара его можно вернуть. Ну, він же взяв. Опять же, здесь наступает система третейского судьи в виде сервисного центра? Обычно магазины не обращаются в сервисный центр, а просто смотрят по внешнему виду товара. Нет ли царапин? Все ли пленки на устройстве в целом виде? По внешнему виду даже видно, использовали или нет. Прикручивали ли телевизор, например, к крепежу на стене. Да, часто интернет-магазины идут навстречу клиенту. На самом деле никому не выгодна данная конфликтная ситуация. И интернет-магазины знают, что не приняв такой товар, на следующий же день весь интернет будет пестрить сообщениями о том, что вот мошенники, вот продали брак. То есть здесь включается тема репутации и лояльности потенциальных и реальных клиентов. Поэтому очень важно, чтобы клиент вышел из магазина
понимая, почему у него не приняли этот товар, чтобы было какое-то логическое обоснование, угу. что он сделал неправильно угу. или правильно. Угу. Если товар в надлежащем виде, магазины, правильные магазины, зачастую его принимают. Они не хотят конфликта с клиентом и продают его дальше. На самом деле, тем самым мы зарабатываем репутационные плюсы да. себе и кредиты. Да, угу. да, да, да. Но если все-таки товар был использован, если товар поврежден, тогда по закону защиты прав потребителя необходимо предоставить клиенту все обоснования, чтобы этот отказ был логичным. Угу. Ми розглянули ситуацію щодо сервісних служб, щодо 14 днів повернення товару. Тоді, коли людина все ж таки вирішує придбати товар через інтернет, керуючись, ну, в більшості випадках, все ж таки низькою ціною, які гарантії вона отримує від інтернет-магазину? Порядка 60% товарів в Україні завезені неофіційно. Они называются так называемые серые товары, и они не обладают такой официальной гарантией. Большинство, например, айфонов в Украине – это товар неофициальный. Основной срок гарантии все-таки на официальный товар – это гарантийный срок от производителя. Это тот срок, в котором покупатель может получить обслуживание бесплатное от сервисного центра и замена бракованных блоков. Все остальные гарантии, которые предоставляют магазины дополнительные, это, можно сказать, дополнительный заработок на сервисных услугах от магазина. Уже, в принципе, если раньше было абсолютное лидерство за интернет-площадками, теперь реальные магазины точно так же отслеживают, что происходит в интернете, и стараются приравняться. То есть сейчас конкурентная среда офлайн-магазинов и онлайн очень-очень-очень обострена. Так ли это? Ну, действительно, крупные ритейлеры открывают собственные интернет-площадки, да. и зачастую цены на многие товары в интернете такие же, как и на живых полках. И иногда при содействии производителей в рознице, в так называемой кирпичной рознице, цены могут быть на отдельные позиции дешевле, чем в интернете. Угу. Но в общей массе все-таки интернет дешевле, поскольку затратная часть у интернет-магазинов значительно меньше. То есть арендный, человеческий фактор по-прежнему все-таки играют против офлайна. Да, да. Соответственно, цены в интернете все-таки дешевле. Александр, огромное вам спасибо, что сегодня зашли к нам. Вместе с вами, в общем-то, под парусами весьма быстро, но тем не менее мы проплыли по морю скидок и, конечно же, интернет-площадок. Огромное вам спасибо. Спасибо. Я надеюсь, что вы еще придете, потому что нам будет о чем говорить, так как все развивается, как интернет-площадки, так и интернет-мошенничество по обе стороны, собственно, экрана. Спасибо вам большое. Спасибо. Пожелаем хорошего дня. Вам тоже. Спасибо. У Делі побудують унікальне екомістечко. 6 хмарочосів по 36 поверхів будуть збудовані також виключно з деревини. Фасади прикрашатимуть садами, а між собою всі башти будуть з'єднані підвісними мостами. Данечка, ну это же фантастика просто. Знаешь, какие-то мифические рассказы о садах Сибіраміди, только в реальности. Где можно посмотреть этот проект? Мені здається, можна поглянути кінострічку «Аватар». Там також є підвісні сади. Видимо, так, ну, видимо, можливо, так і предлагали так. Проекты говорили, вот так будет, только здесь. Ну, можно. Ну, если вы собираетесь в Дели, там же можно еще и посмотреть Тадж-Махал, другие красоты Индии, погулять на рынках, ну, что угодно. Понадобятся ли вам солнечные очки? Возможно, даже нужен будет дождевик, потому что будут идти ливни или зонт. Вы узнаете прямо сейчас из прогноза погоды в деловых столицах.
Рятуючи свої капітали, російські олігархи скуповують майже все поспіль. Так, наприклад, російський олігарх Віктор Харітонін придбав 99% акцій Нюрбюрнринга легендарного трека. За даними Forbes, загальна вартість автоспортивного комплексу досягла 70 мільйонів євро. Ти знаєш, ця історія почалася ще в далекому 2014 году, коли Харітонін підписав контракт на приобретение этого пакета. И в данном случае даже до сих пор, как ты видишь, не отказался от идеи. Думаю, Харитонин уверен в финансовой успешности трека, потому, быть может, он, собственно, вот долгие годы, и с учетом всей финансовой ситуации, которая происходит не только в мире, но и в России в первую очередь, в общем-то, решился на этот шаг. Кстати, ближайшая гонка на этой трассе, культовая, так называемая 24 Нюрбюрнринга, пройдет с 26 по 29 мая. И кто знает, по крайней мере, это может быть лакмусовая бумажка о том, как он вложил свои деньги и насколько это популярная в данном случае трасса. Ну, мы узнаем только это уже из новостей. Мы дізнаємося це з новин, а яких саме з огляду фондових ринків. Фондові ринки Азії знизилися. Японські ринки були закриті у зв'язку зі святами. Європейські фондові ринки під тиском. Регіональні індекси знизилися після найсерйознішого місячного зростання індексів з листопада минулого року і падіння фондових індексів США напередодні. Також знижуються фондові ринки Росії. Центробанк Російської Федерації не зміг порадувати зменшенням ставки, а це означає збереження статус-кво до наступного засідання. Фондові ринки України продовжили падати. Серед блакитних фішок максимальне зростання показали Авдіївський Коксохім і Мотор Січ. Аутсайдерами виявилися Центренерго і Райфайзенбанк Аваль. У негативній зоні торгуються фондові ринки США. Дані показали, що особисті доходи американців зросли на 0,5%. Особняк Прінса в Торонто, Канада, виставлений вже на продаж. Будинок розташований у престижному районі Брайден Пафф. Нерухомість оцінюється в 13 мільйонів доларів. В связи з тим, що у певця не було родних, ні дітей, собственно, не удивительно, що 55% його состояния поповнить именно американську казну в виде налогов. Так що вивод прост. Обзаводитесь наслідниками, понимаете? Далі «Звездные деньги». Днями Гвінет Пелтроу купила шикарний особняк Каліфорнії, загальна вартість якого склала майже 5 мільйонів доларів. Акторка вирішила перебрати Санта-Барбару, саме тому підібрала для себе просторний маєток з квітучими садами, безлічю спалень і відкритими терасами. Милий будиночок на 470 квадратних метрів виконаний у венеціанському стилі. В його стінах обладнано 4 спальні, прикріплена до кожної своя ванна кімната. Вікна будинку виходять на океан. Маєток Гвінет Пелтроу Санта Барбарі оточений садами. Є басейн і гараж на дві машини. Також є будиночок для гостей, в якому 3 спальні. Це вже третій будинок американської акторки. Також Гвінет Пелтроу має особняк Малібу і нерухомість у Лос-Анджелесі. Плюс до всього у Пелтроу є свій бізнес, вона володіє магазином Goop і сайтом, який присвячений здоровому харчуванню. Вже пройшов цілий рік з тих пір, як пентхаус Демі Мур на вершині престижного житлового комплексу Сан-Ремо в Нью-Йорку був виставлений на продаж за чималу суму – 75 мільйонів доларів. Якщо житло площею 650 квадратних метрів буде продано за ціною досить близькою до запитуваної, то воно зможе побити поточний рекорд продажів у будівлі, а це 26 мільйонів 400 тисяч доларів. У вартість апартаментів входить також невеличка квартирка з двома спальнями на першому поверсі будівлі. Вхід у житло актриси здійснюється за допомогою особистого позолоченого ліфта, який зупиняється лише на 26-му поверсі. Мур купила пентхаус у 1990 році, коли її фільм «Привид» зібрав у прокаті понад 500 мільйонів доларів разом зі своїм тодішнім чоловіком Брюсом Віллісом. У цьому будинку також жили Тайгер Вуд, Стівен Спілберг, Дона Каран, Дастін Хоффман, Дайан Кітон та Ріта Хейворд. А ось Мадонні придбати тут квартиру не вдалось. У 1980 У 1985 році Мадонна не змогла це зробити через рішення ради кооперативу, якому не сподобалась її скандальна репутація.
статуя Гітлера, що розкаявся, яка зображує диктатора на колінах, була продана на аукціоні у Нью-Йорку за 17 мільйонів 200 тисяч доларів. Скульптура під назвою «Він» роботи італійського художника Мауріціо Кателана була створена в 2001 році. Вона представляє собою дитину на колінах з обличчям Гітлера. У 2012 році навколо скульптури розгорівся скандал. Вона була виставлена в Польщі на місці, де раніше знаходилось Варшавське гетто. Скульптура була продана на торгах, які отримали назву «Приречений на невдачу». Як повідомили представники аукціонного дому, концепція аукціону полягає в тому, щоб розкрити тему неуспіху творчої діяльності і пов'язаного з нею ризику, на який свідомо йдуть багато художників. Оціночна вартість скульптури Гітлера – від 10 до 15 мільйонів доларів. Дивіться далі у «Діловому ранку». Неспокійно нині в банківському секторі України та й світу, і це ще тільки початок. Приміром, аналітики прогнозують зростання онлайн-шахрайства у 2,5 рази. А ще які події, пов'язані з великими грошима, сталися за останній тиждень, дивіться незабаром у банківському огляді. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обійниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго «Ділового ранку». Звичайно, існують люди, для яких гроші понад усе. Зазвичай вони ніколи не стають багатими. Тільки той досягає багатства, хто талановитий, фартовий і не думає постійно про гроші. Стів Джобс, засновник корпорації Apple. Вся команда Первого делового желает вам бодрого, веселого и, конечно же, победоносного утра. Пусть все складывается так, как вы себе планируете. Генеральный партнер программы Lost Call Net. Ну а сейчас уже пришло время для подборки 5 самых ярких новостей из сети интернет от нашего интернет-партнера Урайнформ. За 2 роки ведення війни Україна довела всьому світу, що ворога зупиняє як сила зброї, так і духовна міць та єдність народу. Про це заявив президент України Петро Порошенко на Володимирській гірці напередодні молитви за мир і перемогу. У молитві участь також взяли капелани і силовики АТО. 1/5 держбюджету України витрачається на оборонний сектор. Про це заявив Петро Порошенко. Президент додав, що фінансове забезпечення силовика з початку бойових дій зросло до 7 тисяч гривень. Протягом 2 років було створено сучасне військо, яким має право пишатися кожен українець. За прогнозами Національного банку України, на кінець 2016 року зростання грошової маси може скласти 8%. Монетарна база зросте на 5%. На думку регулятора, це обумовлено низьким попитом на готівкову гривню, а також зростанням кореспондентських рахунків банків. Буде чесно, якщо податки, які платять багаті, зростуть. Таку думку висловив Дональд Трамп, кандидат на участь у виборах президента Сполучених Штатів Америки від республіканської партії. Він також запевнив, що його турбує благополуччя середнього класу, якому пообіцяв податки навпаки зменшити. На сьогоднішній день лише 32% виборців у Німеччині проголосували б за блок консервативних партій у складі Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу. Таким чином, рейтинг партії канцлера Німеччини Ангели Меркель впав до найнижчого рівня за останні 4 роки. Про це повідомляють німецькі ЗМІ, посилаючись на дані опитування, проведеного дослідницьким інститутом МНІТ. Американська компанія Holtec International побудує у Чорнобилі підприємство з переробки відпрацьованого ядерного палива. Будівництво завершиться вже наступного року і, як вони помічають, одночасно з новою аркою над саркофагом. Інтересно, скільки робочих місць ми будемо в даному випадку мати, ісходя із того проєкту, скільки це стоїть. Какові будуть умови оплати в зоні відчуження, в тому числі. На самом деле, вопросов очень много. В компанії обіцяли, що розробляють спеціально для України
Украины такой некий двустенный контейнер, герметичность которого не нарушится, даже если на него упадет там Боинг или что-то там еще тяжелее. То есть, ну вот как-то уверяют нас, что это будет абсолютно безопасный проект компании Holtec International. Так ли это? Ну я не знаю. Но я думаю, что рано или поздно стоит все-таки журналистам следить за этим проектом очень внимательно, не только украинским, но и мировым. Далее у нас компании и рынки. Медичний АН. У столиці презентували літак АН-26, обладнаний комплектами медичних модулів інтенсивної терапії. Це дозволить перевозити постраждалих з підтримкою їх життєдіяльності під час польоту на відстань до 2000 кілометрів. У переобладнаному літаку можна перевозити 2 тяжкохворих, 6 лежачих чи 14 сидячих поранених. Також повітряна реанімація обладнана новою супутниковою навігаційною системою і системою попередження зіткнення у повітрі. Фармацевтична компанія «Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод» завершила минулий рік з чистим прибутком у розмірі 60 мільйонів гривень. Це на 15 мільйонів більше, ніж 2014 року. Основну частку продажів складають препарати для лікування серцево-судинної системи, протимікробні засоби, а також медикаменти, які впливають на травний тракт. Вітчизняні препарати користуються все більшим попитом серед українців. І в натуральному вираженні їх частка на ринку досягла 76%. Географія поставок компанії розширилася до 18 країн. Обсяг інвестицій у розвиток підприємства та наукові розробки минулого року склав 85 мільйонів гривень. 814 мільйонів доларів. В Росії почали рахувати збитки від зупинки проєкту «Південний потік». Це лише початок, запевняють фінансисти. Адже свого часу «Газпром» уклав контрактів на майже 4,5 мільярди доларів. Списати ж їх для спорудження нових трубопроводів поки не вдається. Нагадаємо, проєкт «Південний потік», що мав з'єднати Росію і Західну Європу в обхід України, припинили наприкінці 2014-го. Відколи Європа оголосила Росії бойкот через агресію на сході України та анексію Кримського півострова. Донедавна Москва планувала використати кошти на зведення турецького потоку, але із Анкарою довго не сваритися теж не вдалося. 12 доларів за барель – ось критична межа вартості нафти, яку озвучили в російській компанії «Лукойл». В інтерв'ю німецькому виданню «Die Welt» президент корпорації заявив, навіть за наднизької вартості вуглеводнів можна все ж заощадити на інвестиційних програмах. Тож цифра в 12 доларів виникла після теоретичного згортання всіх можливих капіталовкладень. У наступні кілька років, додає керівництво, «Лукойл» намагатиметься переконати уряд і парламент Росії стимулювати поновлення видобутку нафти на старих родовищах. Легенди боксу. 47-річний американець Рой Джонс та 52-річний німець Грічано Рочіані отримують відмови від телекомпаній, які не хочуть транслювати бій ветеранів, бо, вибачте, бояться їх смерті у прямому ефірі. Невероятно. Хоча, на самом деле, самі боксери, я уверен, чувствують себе намного лучше і проживуть ще много десятиліть. Ти знаєш, після відмови треба боятися смерті не боксерам, мені так здається, а безпосередньо телеканалу, тому що все ж таки цього бою чекають глядачі. Звичайно, це рідкість у такому віці робити бої. Але ну хто знає, може бути, це похорони цього телеканалу в спортивної. Ну ми не знаємо. Кстати, Всемирна боксерська організація обновила рейтинг лучших боксерів міра. Но в організації перепутали весову категорію нашого українця Олександра Гвоздика. Саме комічне, що це дозволяє йому зараз претендувати на чемпіонський бой з британцем Тайсоном Ф'юрі. То есть такая тоже приятная ошибка. Ну, здесь уже явно как бы в плюс нашему боксеру. Мы пожелаем ему удачи. Что происходит еще в мире спорта прямо сейчас из обзора? Екс-захисник Дніпра Лео Матос погодив умови контракту з ПАОКом. Угода 30-річного бразильця з грецьким клубом розрахована на 2 роки з можливістю пролонгації ще на сезон. Про фінансові умови гравця не повідомляється. Зазначу, Лео Матос розірвав контракт з Дніпром через борги по зарплатні. За словами футболіста, клуб Коломойського йому винен виплати за 5-6 місяців. При цьому Матос заявив, що не виключає судового розгляду цієї справи.
Спортивний арбітражний суд у Лозанні розглянув апеляцію Мішеля Платіні на відсторонення від футбольної діяльності на 6 років. Дискваліфікація залишається в силі, але її термін скоротили до 4 років. Після оголошення такого рішення футбольний чиновник заявив, що подає у відставку з посади президента УЄФА. Нагадаю, що раніше комітет з етики ФІФА відсторонив Мішеля Платіні від футбольної діяльності. Футбольний чемпіон Франції Парі Сен-Жермен шукає заміну захиснику Максвеллу. У 34-річного бразильця наступного року закінчується контракт, і Лоран Блан вже зараз має подбати про альтернативу. Як повідомляє видання L'Équipe, парижани розглядають можливість придбання Бенуа Тремолінаса. При цьому вказується, що PSG і раніше цікавився захисником Севілії, який перейшов до андалузького клубу з київського Динамо. Відзначу, що в грі з Шахтарем в півфіналі Ліги Європи Тремолінас отримав травму коліна, через яку вибув до кінця сезону та випав з числа кандидатів до збірної Франції. Незначних змін зазнав рейтинг українських тенісисток за минулий тиждень. Еліна Світоліна, повторивши минулорічний результат в Мадриді, піднялась на 2 позиції і нині обіймає 17-ту сходинку. По одній позиції додали 2 Катерини – Бондаренко та Козлова. Вони, відповідно, 64-та та 112-та. А ось Леся Цуренка нині 42-га, втративши за минулий тиждень 1 позицію у рейтингу WTA. Лідери чоловічого українського тенісу за перший тиждень травня всі гуртом трохи просунулися до гори рейтингу ATP. Ілля Марченко минулого тижня в турі не виступав, проте зміг піднятися ще на 2 рядки в класифікації тенісистів-професіоналів. Українець повторив свій кращий результат в кар'єрі, знову зайнявши 67-му позицію. Вперше на цій сходинці він перебував в липні 2010 року. Лідер українського тенісу Олександр Долгополов піднявся на 1 щабель до 28-го місця. Прагне повернутися до першої сотні і Сергій Стаховський. За минулий тиждень він додав 3 позиції і нині у світовій табелі про ранги обіймає 118-ту сходинку. Стрільці, ваші сподівання відносно деяких робочих питань надто завищені. Спробуйте покладатись лише на себе та власні сили. Такий підхід виявиться набагато ефективнішим та результативнішим. І ви зможете отримати потрібні результати у професійній сфері вже найближчими днями. Зірки приготували козирогам випробування. Враховуючи міцність вашого характеру, ви гордо витримаєте будь-які неочікувані події долі. Будьте готові до кардинальних змін, які торкнуться вашого професійного розвитку. Водолії. Ви наразі перебуваєте у полоні власних мрій. Досить гаяти час, дійте, не бійтесь бути сміливими та відвертими. Це зараз не нашкодить, а навпаки, допоможе. У риб день видасться приємним та продуктивним. Ви вирішите ті робочі питання, до яких планували повернутися ще декілька місяців тому. Таким чином у вас відкриється друге дихання та бажання рухатись далі. Украинские банки ведут переговоры с корпорацией Google о создании новых продуктов для себя и своих клиентов. В частности, Альфа-банк создает такую систему, которая будет называться Альфа-Пэй, со специальными часами. Дальше, есть еще интересное, Ощадбанк разрабатывает бесконтактные платежи для прохода в метрополитен. То есть банки украинские идут в ногу со временем. Рухаются с часом, так? Да, в ногу со временем и пытаются воплотить все штуки, которые уже сейчас прекрасно работают во всем мире. Я тобі хочу сказати, що це зрозуміло, що вони все ж таки інвестують в майбутнє. І вже через якісь там 10-15 років будуть лише які такі мегабанки, які будуть видавати корпоративні кредити і виконувати функції сховищ ресурсу. Ну а побутові розрахунки вони віддадуть на аутсорсинг. Далі обзор банків. НБУ підтримав пропозицію Антикорупційного бюро України скасувати обов'язковий контроль банками сплати єдиного соціального внеску установами при перерахуванні зарплати працівникам. Регулятор погодився, що фінустанови були змушені втручатись у господарську діяльність своїх клієнтів і виконувати невластиві їм функції, що призводило до непорозумінь з клієнтами та затримок з перерахуванням коштів на їх зарплатні рахунки. Крім того, неоднозначність діючих роз'яснень щодо процедури контролю за сплатою цього податку призвело до різної банківської практики щодо здійснення такого контролю.
У 2015 році збитки Альфа-банку збільшились на 21% у порівнянні з 2014 роком та складають 2 мільярди 658 мільйонів гривень. Активи банку за 2015 рік зросли на 20,2%, а саме до 42,4 мільярда гривень. Кредитний портфель зріс на 12,2% до 27,5 мільярда гривень. Та власний капітал зріс на 27,2%, а саме до 2,6 мільярдів гривень. Обсяг залучених банком коштів клієнтів у 2015 році збільшився на 39,8% до 25,2 мільярдів гривень. Чистий процентний дохід банку в 2015 році склав 1 мільярд 200 мільйонів гривень, а чисті комісійні доходи склали 877 мільярдів 877,5 мільйонів гривень. За даними прес-служби фінустанови, у 2015 році Альфа-Банк Україна заробив 1,9 мільярда гривень операційного доходу, направивши його на формування резервів у розмірі 3,2 мільярдів гривень. За даними дослідження компанії Juniper Research, до 2020 року збиток від онлайн-шахрайства складе 25,6 мільярдів доларів в порівнянні з 10,7 мільярдами доларів, які зафіксовані минулого року. Це означає, що 4 долари з кожної тисячі, які проходять через електронні транзакції, опиняться у руках шахраїв. Експерти вважають, що впровадження чіпів і пін-кодів у терміналах США, ймовірно, стануть ключовим фактором, що визначає активність в області онлайн-шахрайства. Прогнозується, що шахраї крастимуть до 17 мільярдів доларів на електронній комерції та до 7 мільярдів доларів на інтернет-банкінгу, а також 1,5 мільярда доларів на онлайн-продажах авіаквитків. Доброго всім ділового ранку! Ми сподіваємося, що ви вже прокинулися, але якщо ще ні, прокидайтеся, а особливо у гарному гуморі разом з нами. Ну, при этом я надеюсь, что вы уже сделали все приготовления, которые вам необходимы для этого трудового дня. Возможно, все-таки сегодня у вас выходной, кто знает. Вы собрали всех друзей, куда-то собираетесь выехать, так или иначе, вы в курсе событий благодаря деловому утру. Большое спасибо, что сегодня этим утром вы были с нами. Увидимся с вами завтра. Кстати сказать, у нас завтра будет очень интересный гость, который ответит на вопрос, как с помощью фэншуя, да, всем хорошо известного или хорошо известного, но не понимающего, что это такое, стать, например, миллиардером. Но об этом вы уже знаете завтра. Хорошего вам дня, всего доброго.